Мережа магазинів виконує «Альянс». Вже 13 років працює у Смілі. Весь цей час займаються продажем вхідних та міжкімнатних дверей, металопластикових вікон, жалюзі та рулонних штор. Віконний «Альянс» – це назва, яку ми придумали самі. Фактично ми являємося ПП Нечипаренко, власником, яку являюсь я. Досвід роботи в мене 22 роки. Фактично зареєстровані ми з 2007 року і майже 13 років. Ми в цій сфері обслуговування людей, надання послуг. До своєї репутації ставляться відповідально, запевняє Юрій Нечипаренко. Адже вони самі сміляни, тож і прагнуть надавати містянам якісні послуги. Співпрацюють лише з вітчизняними виробниками, якість продукції яких вже перевірена роками. Ми являємось не посередниками, а напряму представниками заводів «Атлантпласт», «Інкомстрой», других заводів. Багато кому, хто про них знає, також з заводу «Бастіон» і з заводу «Херсон» наші двері. Віконний «Альянс» – це вже нині мережа магазинів. У Смілі їх три – у різних мікрорайонах міста. На бульварі Бобринського, в офісному приміщенні на Перемоги, 18, та на привокзальній площі станції імені Шевченка. Все для зручності клієнтів. Кваліфіковані менеджери допомагають знайти найкраще рішення на будь-який смак та гаманець. Однією із наших переваг є те, що ми співпрацюємо з багатьма заводами на території України і можемо запропонувати вам різні профільні системи для замовлення металопластикових конструкцій, які задовольняють усі ваші потреби. Віконний «Альянс» не обмежиться лише самими металопластиковими конструкціями. Тут ви можете вибрати гарне оздоблення для своїх вікон, жалюзі, рулетів та рулонних штор. Тут величезний асортимент. Жалюзі горизонтальні, жалюзі вертикальні, фіолетові різного типу. По вертикальному можу сказати, що вони відкриваються в різні сторони, відкриваються різні системи управління. Також ми можемо зремонтувати вам вертикальні жалюзі, якщо вони поламалися, замінити деякі запчастини. По тканинам великий асортимент, більше 500 видів тканин, які це можуть бути пропонуватися. Можемо підібрати під будь-який інтер'єр, можемо підібрати бюджетнішу тканину, дорожчу тканину, ну таким чином. Консультанти магазину також радо діляться досвідом догляду за сучасними матеріалами. Вони запевняють, набагато довговічніші, ніж звичайні тюлі і штори. На мою думку, легше доглядати за тканевими рулетами. Вони отримують пропитання спеціальним таким акрилом. Він отталкує пиль, він працює як антистатик. І за счет того, що тканина висить вертикально, ми постійно, коли їх піднімаємо, опускаємо, стряхуємо із них пиль. Вертикальні жалюзі, в принципі, можна зняти, акуратно просирати, прополоснути, ну таким чином. Ткані вірелітів нежелательно мити. Якщо там якесь забруднення, ми можемо взяти і ластик, наприклад, стерти ручку, або влажну кухонну губочку, слабий мильний раствор, замилити його і залишити, щоб вони висохли. Серед своїх головних переваг на конкурентному ринку віконний «Альянс» вважає наявність складу готової продукції безпосередньо у Смілі. Міжкімнатних дверей, наприклад, більше тисячі полотен можна побачити на власні очі. Готові тут взятися і за виконання складних індивідуальних замовлень. Віконний «Альянс» пропонує двері для квартир, для приватного сектору, тобто з МДФ покриттям, Віноріт, Ізраїль і так далі, з порошковою покраскою двері, а внутрі будь-якого оздоблення можна, любого кольору, любого малюнку і так далі, двохконтурні з двома замками і так далі. Ще пропонуємо дуже великий вибір міжкімнатних дверей. Комусь подобається з квіточками, комусь подобається хай-тек. Якщо є побажання встановити якісь склопакети, решітку в двері, це не проблема. У «Бастіона», слава Богу, вибір базових решіток 40, а ще плюс ескізи. Тобто ви, який би малюнок не намалювали, вони можуть все відобразити, все в решітки. Віконний «Альянс» є офіційним представником українських заводів, що виготовляють вхідні та міжкімнатні двері. Всі матеріали і комплектуючі надійні. Проте доглядати потрібно правильно, наголошують менеджери. Замки надійні, але за ними треба теж догляд. Можна додатково поставити, як то кажуть, ночнічок. Броненакладка, вона йде в автоматі. Антистрізи, такі, так сказати, колишки, які запобігає тому, що хтось, не дай Бог, відпиляє ваші петлі і він не зможе просто витягнути створку. Для працівників віконного «Альянсу» важливим є надавати своїм клієнтам якісні послуги та пропонувати доступну і надійну продукцію. Тож вирішили піти на зустріч і у цей фінансово складний час, пов'язаний з карантином. Наразі діє акційна пропозиція. Нині в Україні карантин. У зв'язку з цим ми вирішили піти вам на зустріч і розробили антикризову пропозицію. З 1 червня по 1 липня у нас діє сезон великих літніх знижок на весь асортимент наших товарів. Завітайте до нас та переконайтеся.
Тож, якщо вас зацікавило щось із переліченого асортименту, ви можете завітати до найближчого магазину мережі «Віконний альянс». Менеджери-консультанти обов'язково допоможуть підібрати вам найкращий варіант у розрізі «Ціна-якість». Ми зареєстровані в Смілій, працюємо з 2007 року. Тож це є нашою перевагою, і ви завжди можете звернутися до нас знову. Ми нікуди не зникаємо, наші офіси знаходяться стаціонарно, і це цінують наші клієнти, які, на жаль, мали прикрий досвід з фірмами, які зареєстровані в віддалених містах України. Також, якщо ми прописуємо гарантійні зобов'язання, то ми їх обов'язково виконуємо. І тому наші клієнти цінують це і повертаються знову і знову за новими замовленнями.